суд через бійку у церкві. Чергове судове засідання у справі сутички, яка сталася між колишнім військовослужбовцем і священником, відбулося у Хмельницькому. 500 кущів томатів та 600 огірків. Як ученики Хмельницького училища під керівництвом своїх майстрів вирощують урожай? Якщо діти не підуть до школи, то дітей відберуть. Історія про родину переселенців з Херсонщини, які півтора роки жили в окупації. На чергове судове засідання по справі сутички, яка сталася між колишнім військовослужбовцем і священником під час богослужіння у Свято-Покровському кафедральному соборі з'явились прокурор, двоє представників потерпілого Артура Ананьєва, обвинувачений Ігор Слободян та його захисник. Сам потерпілий на судове засідання не з'явився. Причина – наразі потерпілий служить у лавах ЗСУ, зазначив його захисник Дмитро Зеленюк. Під час судового засідання прокурор подав клопотання про продовження запобіжного заходу особистого зобов'язання обвинуваченому Ігорю Слободяну. Просимо покласти вказані обов'язки, оскільки під час свого розслідування винувачений перебував у розшуці. Разом з тим на даний час не допитані усі свідки по справі. Тому, Ваша честь, просимо продовжити строк засування даного запобіжного заходу. Захисник обвинуваченого Роман Косюк проти даного клопотання. На сьогоднішній день ми бачимо такі клопотання, які не підтверджено жодними доказами, а тому стверджую, що ризики, як не існувало, так не існує. Які вказані клопотання, мій підзахисник належним чином і під час досудового розслідування, під час розгляду справи судді і з'являвся до суду. Немає жодного доказу, підтвердження того, що він коли-небудь пробував навіть впливати чи впливав на свідків. Задоволений цього клопотання, прошу вимагати. Суд ухвалив клопотання прокурора. Запобіжний захід продовжено до 30 листопада. Нагадаю, 2 квітня під час богослужіння УПЦ МП у Свято-Покровському кафедральному соборі відбулася сутичка між колишнім військовослужбовцем і священником, після чого викликали поліцію та повідомили Службу безпеки України. В результаті того дня відбулися збори міської громади, на якій більшість проголосувала за перехід храму з УПЦ МП до Православної церкви України. Наступне судове засідання відбудеться 2 листопада. Тоді заслухають свідків по справі. Валерія Курій, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. 40 пластикових вікон планують встановити у будинках жителів села Лисогірка Меджибіської громади. Зроблять це за кошти благодійників. Вікна замовили як заміну тим пластиковим, які пошкодила ударна хвиля під час російської атаки. Про це розповіла староста села Лисогірка Тетяна Катрук. За її словами, дахи в усіх пошкоджених житлових будинках відремонтували. Нам пообіцяли надати безкоштовно від ООН. Заміри зроблені, подали, сказали, на протязі 2 місяців буде виготовлення і далі можуть встановлюватися. Далі зараз йде той етап, який відшкодування. Хто подав через Є-портал на державне відшкодування. Тепер ми виїжджаємо в комісію від селищної ради, дивимося, описуємо, робимо акт і вносимо цей акт в програму. Як каже Тетяна Катрук, господарям пошкоджених будинків виплачуватимуть відшкодування із бюджету громади. До 1 жовтня були написані заяви на відшкодування людям за те, що вони самі купували по чеках, наприклад, там металопластикові вікна, двері, неважливо, що. Ну, в межах нашої програми від 5 до 20 тисяч ми частково повертаємо. Ще на картки не виплачуємо, але вже завершуємо той процес, що вже комісії, вже другий виконком, і де виділяти кошти будуть вже, щоб погасити. Нагадаю, півтора місяця тому у ніч на 19 серпня Росія вчергове атакувала Хмельниччину. Тоді ударні хвилі пошкодили, зокрема, 350 приватних будинків у Меджибіській громаді. 8-й рядок. От сьогодні рано вже прийшла, подивилася. Ще стигли автомати, оскільки немає, оскільки ми збирали нещодавно. Сьогодні, можливо, ще зберемо за кожною ученицею, учнем закріплений рядок, оскільки ми повинні за ним доглянути, стежити за ним, збирати урожай і подивитися, наскільки ти сама зможеш зібрати цей урожай. До середини грудня збиратимуть урожай помідорів у теплиці навчально-виробничого комплексу Хмельницького вищого професійного училища номер 11, розповідає директор закладу Василь Селізар. За його словами, тут на 600 квадратних метрах теплиця росте 1100 кущів, 500 томатів та 600 огірків. Доглядають за ними учні закладу під керівництвом своїх майстрів. Ми суміщаємо і навчаємо дітей, тобто майстри тепличного господарства у нас навчаються
і вирощуємо продукцію. Допомагає доглядати за рослинами в теплиці учні трьох груп, розповідає майстер виробничого навчання Лариса Чорнобрива. Коли вони вивчають овочівництво і оператора, вони нам допомагають, працюючи тут. Це є близько 50 чоловік. Звичайно, вони не кожен день, але працюють в ті дні, коли в них виробниче навчання або виробнича практика. Майстрів працює нас троє, тобто три майстра виробничого навчання цих груп і старший майстер. Томати висадили всередині червня, каже Лариса Чорнобрива. Перший врожай почали збирати всередині вересня. Томатів взагалі висаджено 500 курчів. В кожному ряду 100, тобто у нас є 5 рядів томатів. На кожному кущі 20-30 томатів. Вага найбільших плодів – до 500 грамів. Це сорт мануса або рожевий помідор. Розпочали вирощування овочів у теплиці цієї зими, каже Василь Селізар. З лютого до травня у теплиці росли лише огірки. Їх зібрали понад 3 тонни. Нині у теплиці вирощують і огірки, і помідори. Раніше висадили помідор, так як їх дозрівання вегетативне йде трошки довше. Пізніше висадили 600 курчів огірка. І сьогодні якраз паралельно вони зійшлися. Собівартість кілограма помідорів – 21 гривня. Стільки ж огірків, каже Василь Селізар. За його словами, зібрані овочі не продають, а передають до шкіл та садочків громади. У вересні відправили дітям понад 100 кілограмів помідорів і понад 120 кілограмів огірків. Кожен місяць ми перевіряємо на якість, на вмісні тратів, нітритів. Жодного разу не було в нас якби перевищення, практично нульова присутність нітратів, нітритів, згідно заключення лабораторії. Зібрані овочі переважують. 20 кілограмів помідорів і стільки ж огірків передають представникам Хмельницької середньої загальноосвітньої школи номер 24. Так, я думаю, що на 650 дітей за один раз ми це все згодуємо. Так, по 50 грам на дитину йде, то це практично йде це все за один раз. Ми зараз от привеземо і буквально даємо зараз на сніданок, і помідори дамо дітям на обід. У нас 300 в обіді, то у нас ця продукція довго не залежується. Ми вже неоднократно брали цю продукцію в них. Наші дітки дуже задоволені. В училищі не планують спинятись на вирощуванні огірків та помідорів, каже Василь Селізар. За його словами, окрім овочів, вже за кілька тижнів вони передаватимуть до шкіл та садочків громади салат листовий. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Пам'ятку національного значення костел Святої Анни досліджують археологи разом із місцевими жителями в Полонному. Розкопки проводять за грантові півмільйона гривень від Українського культурного фонду, розповіла Суспільному начальниця відділу культури та туризму Полонської громади Тетяна Ярославська. За її словами, до розкопок долучають місцевих школярів. Головна мета – це інтеграція місцевих мешканців, такі дослідження і отримання знань про історію Полонного. Така колаборація між професійними археологами і місцевими мешканцями. Знайшли багато решток кераміки 17-18 століття. Є цікаві якісь там у них артефакти, які вони ще мають дати на дослідження, щоб зрозуміти їхній вік. Є давня Русь, але це має бути все вже у висновках їхніх. За її словами, завершать дослідження костелу найближчим часом. Результати планують показати на виставці в Полонському історичному музеї 19 жовтня. Мала точно, що ми будемо виїжджати. От, і остання крапка була те, що прийшли міняти свідоцтво про народження дітей на російське. Я запитала, українське хоч залишається? Ні, українське відбираємо. Півтора роки родина німовців жила в окупації на Херсонщині. Психологічно було складно, каже жінка. Діти ніде не виходили, діти ніде не... Діти сиділи вдома, дистанційно займалися, щоб закінчити українську школу. От, коли мене визвали за діток, коли відкрили російську школу, вони в травні місяці, 10 травня, мої діти не пішли до школи, вони на другий день мене ж визвали. Ну, вони мене поставили в цей условія, якщо діти не підуть до школи, то дітей відберуть, а мене вивезуть. А не знають, куди. У родини семеро дітей. Будинок сімейного типу створили у 2017 році. П'ятеро діток у нас виховуються, як діти позбавлені батьківського піклування. Ну, четверо і п'ята дівчинка, сама найстарша, от, вона дитина-сирота йде кругла. І двоє діток у нас власних. А найстарший 16, потім два хлопчики у мене по 14 років, вони в один клас ходять, 13, 9. 11 і найменшому 7.
На російському кордоні, як виїжджали з окупації, розповідає жінка, всі речі перевіряли. Тому найулюбленіший одяг, вишиванки, не могли взяти із собою. Це було перше, що придбали на Хмельниччині, коли облаштувалися. У Меджибіській громаді наразі проживає 330 внутрішньопереміщених сімей, розповідає начальниця служби у справах дітей Олена Пасічник. З 24 серпня звернулася служба у справах дітей Хмельницької обласної адміністрації, що є на території Хмельниччини дитячий будинок сімейного типу, яким потрібно знайти будинок на тимчасове, поки місць тимчасове проживання. Відповідний будинок, каже Олена Пасічник, знайшли у селі Требухівці. Родина сплачує комунальні послуги. Оренди житла на рік оплатив один із благодійних фондів Хмельницького. Люди допомагають і люди дуже такі люб'язні. Ми навіть з Леною один раз заплакали, що як до нас відноситься. Люди приїхали, у мене навіть желудок болив, мутився 50 років желудком, а сюди приїхав, слава Господу, ні одної пілюлі не п'ю, і все пройшло. Жінка каже, на велику сім'ю зварити їсти – то звична справа. Ніхто харчами не перебирає. Вже я знаю на порцію, яку варить. Борщ, звісно, я, ну, тут у мене зараз немає таких каструль, то ми, звісно, зварили, поїли там це вдома. Я завжди варила, у нас 12-відерна каструля борща, це ми його варимо, в холодильник поставили, і все, суп у нас, звісно, кожен день свіженький. Альбіночка, донечко, пішли, будемо сідати, чайок пити. У нас зараз сім'я трішки зменшилася, бо двоє в нас зараз в школі. Ця на лікарняному трішки ніжку підвихнула. Ну, це ж така дитина, буває всяк, ми дорослі та. А четверо поїхали на Закарпаття в Артек відпочивати. Під опікою благодійного фонду «Карітас Хмельницький» сім'я близько місяця, як тільки переїхали до Меджибіської громади, розповідає кризова консультантка Анна Королюк. Привезли письмовий стіл для дітей, офісний стілець, постільну білизну і якісь солодощі. Дуже подобається. Уроки можна робити. Стіл дуже удобний. Альбіні 9. Навчається в місцевій школі у 3 класі. Каже, улюблений предмет – англійська мова. У новій школі, говорить, друзів знайшла чимало. Найбільша мрія для родини німовців – закінчення війни та повернення до рідної домівки. Валерія Курій, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина. Події розвивалися надзвичайно швидко. Коли стався переворот в Петрограді? А хто ж тепер влада? І чий тепер Київ? Світоглядно, соборності хотіли всі. Настає найважливіший момент святкування – оголошення універсалу про об'єднання УНР та ЗУНР. Почалися масові протести. Їх назвали «Україна без Кучми». Вимикалося світло на дільниці в цей момент, частина бюлетнів знищувалась. Тисячі людей із жовто-гарячими стрічками і прапорами. 10 важливих днів звивистого шляху до свободи. Драма буде розгортатись тут. Революція почалась. Документальний проєкт «10 днів незалежності України» на місцевих каналах Суспільного мовлення. Розповідаємо про своє, достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о 20:00. Ви дивитеся Суспільне Хмельницький. Підписуйтеся на Суспільне Хмельницький у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.